з початком російсько-української війни мільйони громадян нашої держави були змушені залишити свої домівки і стати біженцями або переселитися на більш безпечні території. Нетішин також прихистив сотні сімей внутрішньо переміщених осіб. Працівники Хмельницької АЕС, волонтери, небайдужі мешканці міста всіляко намагаються підтримувати своїх співгромадян, надаючи їм різноманітну допомогу. Кілька днів тому активісти організації «Молоді Хмельницької АЕС» вчергове передали харчові набори для родин, які проживають у Нетішинській та Ізяславській територіальних громадах. Борошно, крупи, олія, консервація та солодощі були закуплені за кошти працівників атомної електростанції, які ніколи не стоять осторонь і завжди активно долучаються до акцій допомоги постраждалим від війни. Сьогодні в черговий раз працівники Хмельницької атомної електростанції долучилися до благородної такої мети, цілі. Ми сьогодні забезпечуємо тимчасово переселених осіб продуктовими наборами. Це вже вкотре ми робимо, який раз я вже не скажу. Сьогодні ми підготували 400 продуктових наборів на місто Нетішин і 400 вже поїхало на місто Ізяслав. Молодіжним активістам Хмельницької АЕС в організації допомоги для переміщених осіб сприяють працівники управління соціального захисту, які добре знають їхні потреби, ведуть облік та займаються організаційними моментами. Наразі в нас на обліку перебуває 2216 внутрішньо переміщених осіб. Із цієї загальної кількості 1002 особи прибули до нас із Запорізької області. Це в загальному складає 45% від загальної кількості. Більшості це з міста Енергодар. У нас є вайбер-група внутрішньо переміщених осіб, і ми їх інформуємо про можливість отримання допомоги. Таким чином забезпечує їм додаткову соціальну підтримку. Загальна кількість продуктів, закуплених молодіжними активістами Хмельницької АЕС для допомоги внутрішньо переміщеним особам, становить 6 тонн. Саме таку кількість продуктів харчування молоді волонтери атомної електростанції закупили, розфасували, доставили та роздали тим, хто цього потребує. Такі волонтерські акції триватимуть доти, доки у нашій громаді житимуть люди, переміщені з окупованих Росією територій і тих населених пунктів, де тривають бойові дії за незалежність України.